Вас вітає інформаційний центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабончук. І наразі поговоримо про таке. Зеленський ветував закон про держфінансування партій. Що це взагалі означає? Про це сьогодні говоримо з Дмитром Твердохлібом, політологом, який є комунікаційним координатором Всеукраїнської ініціативи «Активна громада у Дніпрі». Дмитро, вітаю вас. Та Генріхом Матухно, політологом, керівником громадської організації «Агенція демократичних ініціатив». Вітаю. Доброго дня. Ну що ж, Дмитро, почнемо з вас. Поясніть, що це за закон, чому його ветував Зеленський. Буквально кілька слів, і тоді Генріх продовжить теж, свою думку скаже. Добре. Взагалі, щодо законопроекту, про який ми сьогодні говоримо, це законопроект 5253-1, номер його, який передбачає в рамках нашого обговорення, передбачає саме державне фінансування політичних партій з певними нюансами, які стосуються, по-перше, пандемії, через яку, в принципі, закон про фінансування політичних партій був видозмінений в контексті звітності самих партій перед державою за ці гроші. І також мова йде про те, що цей законопроект, який ветувався, я думаю, що про те, як це взагалі відбулося, можу я розповісти мій колега, але загалом сам законопроект, чому так відбулося, чому він ветувався, він передбачав, скажімо так, певні механізми для ухиляння від звітування політичних партій, від звітування про свої видатки, а також про деякі надходження, які позначаються як благодійні і передбачені для подолання результатів пандемії COVID-19. Такі от різні лазейки, які передбачались і не були виправлені, в цьому законопроєкті зберіглись. Відповідно, громадянське суспільство, різні там організації політичних партій звернулись до президента з проханням ветувати цей закон. Навіть голова Національного агентства запобігання корупції також звертався до президента з цим проханням ще на початку місяця. І в результаті президент відправив законопроект на доопрацювання, враховуючи, що він не передбачав вирішення тих проблем, які якраз стосуються відхилення від звітування політичної партії перед державою і виборцями. Генріхе, продовжуйте, будь ласка. Доброго дня, шановні глядачі. Насправді, законопроект 5253-1, він мав на меті уточнити окремі вимоги та процедури щодо фінансування політичних партій. Водночас, у законі України про політичні партії в Україні існують певні фундаментальні прогалини. І ці прогалини насправді не вирішувались даним законопроектом. Ну, наприклад, у діючій редакції закону одночасно прописано, що політичні партії подають звітність щодо фінансових зобов'язань, строк виконання яких настав і не був виконаний на кінець звітнього періоду. Це прописано у першому розділі даного закону. Водночас у статті 17 є вичерпний перелік щодо інформації, яку політична партія має подавати у своїй звітності. Тобто це фінансові надходження, це витрати, це матеріальні активи, яким володіє політична партія. Тобто, підсумовуючи, у чинній редакції закону існує певна правова невизначеність, тому що розділ перший регламентує необхідність подання саме вкрай вузького переліку інформації, тобто фактично фінансових зобов'язань, які не були виконані, а 17 стаття конфліктує з розділом першим, тому що вона виводить перелік більш широкий. Відповідно, політичні партії мають право з посиланням на перший розділ цього закону ухилятися від можливості подавати фактично фінансові звіти через те, що існує така правова колізія. Водночас законопроект 5253 цю правову колізію не вирішує. Відповідно, президентом України був ветований цей законопроект і надіслана пропозиція до Верховної Ради України з тим, аби усунути у першому розділі абзац статті 14 щодо того вузького переліку інформації, яку подає політична партія, аби залишити тільки вичерпний перелік. Ну, тобто для того, щоб цю коалізію
прибрати. Ну, крім цього, варто розуміти, що цей поданий законопроект також не вирішував інші питання, які пов'язані з фінансуванням політичних партій. Ну, наприклад, усі ми розуміємо, що зараз пандемія, і під час ситуації, коли тільки впроваджувалися епідеміологічні обмеження, в період, коли пандемія була як такою, що тільки різні заходи державні розвивалися, тільки ініціювалися. А у період зародження пандемії був прийнятий закон про забезпечення державних гарантій, державних соціальних та економічних гарантій, пов'язаних з епідемією COVID-19. Відповідно до цього закону України політичні партії отримали можливість залучати певні роботи, певні товари, певні послуги, які не лягали до переліку партійного фінансування. Тобто, цим законом передбачається, що політична партія може залучити проведення якихось робіт, отримати якісь товари або послуги, які можуть бути направлені на протидії епідемії COVID-19. І, відповідно, ці товари, ці послуги, ці роботи політична партія може не включати до звіту, оскільки, відповідно до цього закону, вони не є частиною фінансування політичних партій. Фактично, це відкриває вікно можливостей для недоброчесного фінансування через те, що під маскуванням надання якихось послуг чи робіт політичній партії задля вирішення потреб, пов'язаних з пандемією, фактично політичні партії у нормативному вимірі отримали можливість здобувати, так би мовити, підтримку від різних стейкхолдерів політичного впливу. Про цю статтю у законі навіть певну тезу відголошувалась в ПАРЄ. В ПАРЄ виразили незадоволення щодо того, що існує така стаття, і вони вже як рік рекомендують нам цю статтю прибрати. А відповідно, законопроект 5253, ветований Зеленським, він також не враховував цю прогалину, але президентом України була подана пропозиція щодо того, аби обмежити строк дії цієї норми до 31 грудня 2021 року. Тобто, якщо пропозиції президента будуть прийняті, з 31 грудня 2021 року політичні партії не зможуть залучати додаткові ресурси поза межами процедури партійного фінансування. Є ще третій момент, через який даний законопроект був ветований. Він пов'язаний зі строками подання звітності політичними партіями. Знову ж таки, існує певна правова колізія, але тепер не у чинній редакції, а скоріше між чинною редакцією та поданим законопроектом. У чинному законопроекті вказано, що політична партія подає свій фінансовий звіт протягом 60 днів з моменту виникнення додаткових обставин, пов'язаних з несвоєчасним поданням цього звіту, пов'язаних з ситуацією з пандемією. Тобто політична партія, в неї строки змінилися внаслідок пандемії, і вони можуть, наприклад, не своєчасно подати звіт, але для них встановлюється термін, якщо вони не встигли 60 днів для того, щоб це зробити. А у новому законопроєкті у перехідних положеннях дається 40 днів для цього. При цьому норма прописана таким чином, що дається 40 днів після завершення карантинних обмежень. Тобто це насправді дуже широкий строк, так? Тому що ми розуміємо, що карантинні обмеження можуть завершитися дуже насправді не скоро. І фактично, знову ж таки, якби цей законопроект був підписаний президентом, виникла би нова правова колізія щодо обчислення строків подання звітності, яка не була вчасно подана політичними партіями. Відповідно, третя пропозиція стосується того, аби встановити граничний термін, щодо якого політичні партії мають подати звіти за період, за який вони не встигли цього зробити. Відповідно, пропонується, що політичні партії мають подати звітність до 28 лютого 2022 року. І четверта пропозиція, вона пов'язана з безпосередньо з державним фінансуванням політичних партій. У законопроєкті про внесення змін до закону України про політичні партії в Україні передбачається наступна норма. В даному законопроєкті пропонується доручити Кабінету міністрів України розробити законопроєкт про внесення змін до Держбюджету 2022 з тим, аби підвищити державне фінансування політичних партій. У пропозиціях президента України прописано, що відповідно до достатньо важкої соціальної ситуації у державі, відповідно до, в принципі, до беручи до уваги те, що фактично на державний бюджет зараз дуже велике навантаження, ця пропозиція щодо підвищення державного фінансування політичних партій не була підтримана. Відповідно, президентом запропоновано цю пропозицію з кінцевого
варіанту законопроекту прибрати. Тож, підсумовуючи, фактично є чотири пропозиції. Перше – це усунення юридичної колізії щодо можливості подання звітів. Друге – колізія щодо строків. Третє – залишення державного фінансування політичних партій на тому ж рівні. І четверте – фактично прибрання вікна, яке дозволяє отримувати певні ресурси політичними партіями, маскуючи це під потреби протидії COVID-19. Тепер щодо права вето. Так? Право вето – це насправді можливість президента ветувати будь-який законопроект, який йому надходить. У нас змішана республіка, так, у нас демократична держава, відповідно, є декілька гілок влади. Ну, фактично, президент, він не є представником жодної гілок влади, але він є гарантом дотримання Конституції України. І президент України, насправді, в багатьох державах має право ветувати законопроект. Якщо законопроект приймається більшістю голосів народних депутатів України, президент його або підписує, або ветує. Якщо президент ветує законопроект, він не може це зробити, тому що йому так захотілося. Ні. Насправді він подає вичерпний перелік пропозицій з тим, аби показати народним депутатам України, що саме не задовольняє у законопроекті. Відповідно, після того, як президент України надав свої пропозиції, Верховній Раді України надається 30 днів для того, щоб опрацювати пропозиції президента України. Після цього пропозиції президента України виносяться на пленарне засідання, в рамках якого депутати голосують за кожну пропозицію, висунуту президентом України. Тобто, я правильно розумію, наразі триває ці 30 днів, коли законопроект допрацьовують. Так, наразі у депутатів є 30 днів для того, щоб прийняти цей законопроект. Ну, потрібно розуміти, що наразі достатньо істотне навантаження покладено на Верховну Раду України, тому що у нас на порядку денному буде прийматися законопроект про державний бюджет України на 2022 рік. Тому насправді навантаження на Верховну Раду України вкрай велике, тим не менше є встановлений граничний термін, тобто протягом 30 днів. Ну, так, хай працюють. Розділ. Власне, Дмитро, чи погоджуєтеся ви з Генріхом? Ну, в принципі, так. Да. Я думаю, що після такої лекції вичерпної інформаційної, а й про це те, що таке вето. Да, правда. Не маю що додати документального, але я думаю, що можна було б трошки більш простими словами пояснити, що по суті відбувається, мені здається. По суті, мова йде про що? Зараз партії мають можливості, не розповідаючи, на що вони витрачають кошти, витрачати їх, керуючись тим, що зараз пандемія, і в таких умовах нібито от, вони можуть, там, скажімо так, захистити певні свої інтереси через те, що пандемія, не все ми можемо зробити зараз наживо наочно, тому не про все будемо звітуватись, нібито. Ну і плюс, чому в принципі да, відбулось витування, якщо звернутися до цифр, по суті, у нас звітування політичних партій, їх в Україні більше 350, якщо не помиляюсь, зареєстровано, 380, близько того. Так от, на початок минулого року було прозвітовано про діяльність 251 партії з інформацією руху «Чесно». Із них 5 парламентських партій, тобто всі прозвітувались. Коли вже на другий семестр 2020 року, коли вже почав діяти цей новий закон з новими можливостями пандемійними, скажімо так, для партій, прозвітували вже 213 партій, всього 2 парламентські. Коли на четвертий квартал 2020 року, тобто на кінець 2020 року, парламентських партій прозвітувалось 0. А в партії взагалі, які в Україні зареєстровані, 150, тобто менше, ніж, ну, в два рази менше, ніж взагалі загальна кількість. От. І що цікаво, станом на зараз, наприклад, на третій квартал, на даний момент прозвітувалися всього 2 політичні партії. Це низька кількість. Це, ну, з 380, нічого. Да. Нічого, по суті. Чого так? Тому що у партії є можливість зекономити свій ресурс, замість того, щоб робити великі стуси попереду на ЗК, і займатися своїми партійно-будівничими справами, також впровадженням політики своєї партії, по-перше. А по-друге, це можливість, знову ж таки, зекономити ресурси, гроші, не робити ці великі аналітичні звіти до НАЗК, а знову ж таки, наприклад, ці там ресурси витратити, наприклад, там, на формування, не знаю, осередків, чи, наприклад, виступи в ЗМІ і так далі. Бо, знову ж таки, як вже мій колега казав, я деякі статті витрат, у тому числі, щодо послуг, які партіям надаються, партії про них не звітуються через ці прогалини, які зараз в законодавстві є.
От. Ну, не звітуються, тому що якщо є можливість не звітуватись, в принципі, вони це і не роблять. Як ви вважаєте, повинна партія звітувати? 100%. Кожна бюджетна гривня, яка була витрачена або отримана і витрачена, повинна бути прозвітована. Тому що бюджетні кошти – це кошти держави, вони повинні бути публічними. Ну, вони повинні бути публічними, окрім окремих статей видатків, які стосуються оборони і там, діяльності розвідки. А якщо, власне, говорити не за державні кошти, а за кошти, ну, можеш інвестору фінансувати партію? 100% може. Ці кошти мають звітуватися? У тому числі, поясню чому, тому що політична партія – це структура, яка займається впровадженням свої політики на рівні держави, на місцевому рівні і так далі. І її діяльність пов'язана безпосередньо з, скажімо так, законодавством України, змінами в Україні, бюджетними грошима. Тому варто розуміти, хто фінансує політичні партії, відповідно, хто має на них або може мати вплив. І це можуть бути як фізичні особи, юридичні особи, підприємці, там, олігархи і так далі. І це не вирухуєш, якщо не будеш знати, хто їх фінансує, які послуги надає. Бо це ж може бути умовно, наприклад, закупівля чогось, людина, яка підтримує партію, і через цю закупівлю нав'язує їй певні свої погляди для того, щоб ця партія потім ці погляди власне, ну, показувала, да, в своїй діяльності в парламенті, якщо це парламентська партія, і на державному, там, регіональному рівні, якщо це партія, яка ще не в парламенті. Якось так. Власне, ще питання. Генріх, як партії можуть приховувати своє фінансування або приховувати, куди вони витрачають державні кошти? Чи є якісь інструменти для приховання цього? В першу чергу хочу погодитись з паном Дмитром. Звісно, подання звітів – це дуже важливо, тому що насправді законом України встановлено обмеження щодо фінансування політичних партій. Ну, по-перше, політичні партії не можуть фінансувати іноземні громадяни або юридичні особи, а власниками яких є кінцеві бенефіціарні власники з інших держав. Крім цього, для будь-якої фізичної чи юридичної особи також встановлений гранична кількість коштів, яку протягом року ми можемо перерахувати на користь якоїсь політичної партії. Для фізичної особи це 400 мінімальних заробітних плат, тобто близько 2 мільйони 400 тисяч гривень. Для юридичної особи це 800 мінімальних заробітних плат, тобто 4 мільйони 800 тисяч гривень. Тобто є певне обмеження. Якщо навіть одна декілька юридичних осіб належить якійсь окремій одній особі, знов ж таки усі внески вони вважаються як внесок від однієї особи. Тож фактично, якщо політичні партії мають можливість не подавати звіти, постає логічне запитання, як ми зможемо тоді проконтролювати походження фінансів політичної партії. Таким чином, так дійсно, існуючи прогалини в діючому законодавстві, вони передбачають можливість ухиляння від подання звітності. Бо перше, політичні партії можуть, знову ж таки, апелювати до першого розділу Закону України про політичні партії в Україні, говорячи про те, що вони зобов'язані подавати вкрай звужену інформацію, тобто про фінансові зобов'язання, які не відбулись. Тобто це дійсно надзвичайно вузький сегмент. Можемо сказати, що фактично політичні партії цю звітність не подають. Якщо таких фінансових зобов'язань не є, тоді партія може фактично надіслати пусту сторінку, так, відповідного формуляру звіту. Тобто, відповідно, це є такою основною підставою, яка ще на нормативному рівні визначена, яка дозволяє політичній партії уникнути подання офіційних звітів. Ну, таким чином, якщо звіту немає, відповідно, НАЗК не має офіційних підстав перевірити фінансування цієї політичної партії. Тому це є основним механізмом ухиляння. Насправді політичні партії, вони зобов'язані вести бухгалтерський облік, вести фінансовий аудит, але знову ж таки внутрішньопартійний фінансовий аудит проводити кожного року. Але знову ж таки у НАЗК є вкрай обмежений перелік інструментів для того, щоб перевірити фінансування політичних партій. Тому законопроект 5253 номер 1 був, на мою думку, витований абсолютно справедливо, тому що його потрібно насправді доопрацювати, усунувши ці прогалини. Що ж, дякую вам за таку експертну думку, справді все по полицях розклали. На жаль, ефірний час наш закінчується. Я нагадую, що в наших гостях був Дмитро Твердохліб, політолог, комунікаційний координатор всеукраїнської ініціативи «Активна громада» у Дніпрі, та Генріх Матухно, політолог, керівник громадської організації «Агенція демократичних ініціатив». Говорили про те, що Зеленський ветував закон про держфінансування партій, і взагалі, що це означає.
З вами була Анна Горбунчук. Дякуємо за увагу.